На Кіровоградщині протестують фермери. Півсотні керівників великих фермерських господарств вийшли під стіни райадміністрації у райцентрі Бобринці. Вони обурені цьогорічною ціновою політикою держави на закупівлю зернових. За словами учасників акції, ціна за тонну збіжжя порівняно з попереднім роком знизилася удвічі. Тож їхні господарства можуть зазнати великих збитків. Подібні акції фермери планують проводити і надалі, допоки їх не почують можновладці. Фермери нарікають на нерентабельну ціну, бо це питання буде їхнього життя, завтрашнього життя фермерських господарств. Ціна повинна бути справедлива, і ми повинні за своє збіжжя отримати достойну ціну, як хлібороби. Піша хода з гучною назвою «Донбас, вставай з колін» стартувала в Луганській області. Її учасники, гірники однієї з приватних шахт Первомайська, вимагають, щоб їм виплатили борги із зарплатні. Від учора мітингувальники подолали 15 кілометрів і зупинилися в передмісті Стаханова. Шановні стаханачани, приєднуйтесь до ходи «Донбас, вставай з колін». Не будьте байдужими. Вони йдуть пішки, кричать у мегафон, тримають прапор, несуть плакати. Їх всього шестеро. Зараз ми з Стаханова, виходимо з Стаханова, розбиваємо намети, варимо куліш і ночуємо. Учасник ходи Сергій Чуб зізнається, більшість шахтарів марш не підтримали, бо їм вкотре пообіцяли виплатити гроші. Ці обіцяння вже тягнуться з мая місяця. Шахтери повірили на благополучне завершення їх мучень, не підтримали нас. Не підтримав акцію і Денис Заулін. І це попри те, що у чоловіка 4 маленькі доньки, і йому 4 місяці не платять зарплату. Гірник із Первомайська свято вірить, до дня шахтаря йому виплатять хоча б половину боргу. А це 9 тисяч гривень. Будемо сподіватися, що дадуть. Спасибо, є огород у батьків. Помагаємо батькам, вони нам. Наразі сама копальня закрита, вугілля не видобувають. Головний інженер шахти телефоном пояснив, проблеми виникли через іноземного інвестора. Копальню він придбав півтора року тому, але з квітня 2013-го через збитковість підприємства перестав платити зарплату. Інвестор канадський. Він нас відмовився фінансувати. В чому проблема? Наші люди, все нормально, ми зарплату вирішили. Сьогодні виплачують апрель, п'ятницю, май. Проте біля банкомату в адмінбудівлі шахти черги немає, бо немає грошей. Загальна сума боргу із зарплатні на цій шахті близько 8 мільйонів гривень. Учасники пішої ходи хочуть донести це до обласного керівництва. Завершити свою протестну ходу планують у Луганську 24 серпня. У Ялті закрили більше 3 десятків атракціонів. Бізнесмени не дотримувалися правил експлуатації каруселей. Загалом під час перевірок інспектори нарахували 130 порушень. При цьому господарі відмовились полагодити атракціони найближчим часом. Тож з дозволу міськради 30 механізмів просто вивезли з території парків розваг. А виконавчий комітет уже направив відповідні позови до судових інстанцій. Сьогодні в Україні запрацює національний домен «Укр» для державних органів. База зберігатиме усі електронні адреси держустанов не латиною, а українською кирилицею. Якщо раніше, аби знайти в інтернеті урядовий портал, потрібно було знати точну адресу латиною, то у новому домені варто лише набрати українською «Кабмін Укр» і ви на потрібній сторінці. Урядовці наголошують, це зробить держструктури більш прозорими і доступними для людей. У Запоріжжі правоохоронці викрили 2 підпільні кредитні спілки, які ошукали своїх клієнтів на майже 2 мільйони гривень. В офісі фірми у самому центрі міста людям пропонували оформити кредит під невисокий процент, але за умови сплатити на рахунок фірми так званий страховий відсоток від очікуваної суми кредиту. Щойно гроші потрапляли до рук аферистів, клієнту відмовляли у видачі обіцяного, не повертали й страхових внесків, посилаючись на власноруч підписаний прохачем договір. З 2011 року шахраї ошукали більше тисячі людей. Тепер спритникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Вони беруть спочатку гроші, потім підписуються договор. Договор ніхто в руки не брав, показали мгновенно, мелким шрифтом. Також нами було встановлено через офіційні органи в місті Києві, о том, що дані дві фірми ліцензію на проведення якихось фінансових мероприятий не отримали.
Французька поліція затримала одного з членів банди рожевих пантер, яка спеціалізується на викраденні коштовностей. 40-річний чоловік під час арешту намагався викинутись з вікна будинку в місті Монпельє. Раніше його вже затримували, але злочинцю вдалося втекти з в'язниці в швейцарській Лозанні. За оцінками Інтерполу, вартість вкрадених бандою рожевої пантери коштовностей становить 300 мільйонів доларів. Свою назву угрупування отримало після того, як викрало в Лондоні каблучку з діамантами на 785 тисяч доларів. Прикраса була захована у пляшечці з кремом для обличчя, так само, як у сюжеті французької стрічки 1975 року «Повернення рожевої пантери». Лісові пожежі на іспанському курорті Майорка. Горять 450 гектарів насаджень. Більше 200 людей рятувальникам довелось евакуювати. Приборкати вогонь не вдається вже кілька діб. Це вже друга така лісова пожежа цього літа. У липні полум'я знищило майже 2000 гектарів лісового заповідника. Це була найбільша пожежа на курорті за останні 20 років. Нещодавно поліція затримала підозрюваного. Чоловіка звинувачують в тому, що він не загасив багаття після пікніка. На Тайвані лютує тайфун Трамі. Він уже 12-й в цьому сезоні. Влада евакуювала мешканців деяких узбережних міст та селищ. В тимчасових пригистках опинилися до 300 людей. Тих, хто вирішив попри небезпеку залишитись удома, рятувальники закликали не виходити зі своїх осель. Висота хвиль сягає 8 метрів, а швидкість вітру – 30 метрів на секунду. З метою безпеки авіарейси до Тайбея скасували всі авіакомпанії. У Малайзії сталася найстрашніша ДТП за всю історію країни. Загинуло 37 людей. Це пасажири автобуса, який зірвався з гірської дороги у провалля. Ще 16 пасажирів госпіталізовані з серйозними ушкодженнями. Глибина ущелини, в яку впав автобус, більше 60 метрів. За версією правоохоронців, водій не впорався з керуванням. Не такі вже й небезпечні передмістя Парижа, стверджують туристичні гіди французької столиці. Вони влаштували спеціальні маршрути районами, назви яких найчастіше лунають в кримінальних новинах. Так прогулятись вуличками Сен-Дені, наприклад, вже зголосились кілька сотень туристів. У таких районах є свій шарм, стверджують учасники екскурсії. Член легкоатлетичної збірної Куби Орландо Ортега втік зі стану команди під час чемпіонату світу в Москві, який завершився минулої неділі. Про це заявили у Федерації легкої атлетики Куби. Де зараз перебуває спортсмен, невідомо. Однак члени федерації вже назвали вчинок бігуна безчесним. Відомо, що спортсмен і раніше конфліктував із власною федерацією, а на чемпіонат потрапив лише в останній момент, бо був реальним претендентом на медаль. Якщо в іспанських провінціях бої биків забороняють, то у Боснії та Герцеговині навпаки. Тисячі місцевих мешканців з'їжджаються до селища Горні Севляновичі, аби побачити на власні очі найсильніших биків. Бої між цими велетнями – місцева традиція. Навіть під час військових дій у 1990-х сюди звозили биків з усіх регіонів навколишньої Югославії, аби визначити чемпіона. Ми дуже пишаємося, що тут зібралися представники різних національностей. І ми всі тут єдині. Це свято нас об'єднує. У Бразилії любов до футболу культивується навіть за ґратами. В одній із тюрем Сан-Пауло злочинці виготовляють футбольний інвентар. Вони плетуть сітки на ворота, шиють футбольні м'ячі та форму. Працювати на цій міні-фабриці зобов'язані усі без винятку в'язні. Виготовлену продукцію відправляють в інтернати та державні спортивні секції. А деякі футбольні сітки збираються використати навіть на чемпіонаті світу з футболу, який наступного року прийматиме Бразилія. Ми знаємо, що спорт об'єднує людей. Навіть у в'язниці, працюючи пліч-о-пліч і створюючи такі потрібні речі, ми почуваємося корисними. А це дуже важливо для таких людей, як ми. Повірте. У Голландії створили екологічний скутер. Він не лише живиться електрикою, а й сам зроблений з екологічних матеріалів. Зокрема, корпус виготовили з пресованих конопель. Такий скутер розвиває швидкість до 80 км на годину. Однієї підзарядки йому вистачає, щоб проїхатись 25 км. Автори проекту впевнені, такий скутер – прекрасна альтернатива міському автомобілю. При створенні скутера ми використали лише природні матеріали, переважно біокомпозитні. Тут навіть є біогума.